2006 рік, Лаутракі, Греція. Фінал чемпіонату світу з кікбоксингу. Трибуни в напрузі, минуло 3 раунди, а судді не можуть виявити переможця. Оголошують ще один додатковий удар за ударом. Аж ось український спортсмен Роман Власенко перемагає росіянина Мадірола Оцурена і стає чемпіоном. 2024 Покровський напрямок, Україна. Вже 11-кратний чемпіон світу продовжує робити те саме – боротися з росіянами. Але цього разу не на рингу, а у справжній війні за виживання. Питай, що? Я боєць роти РЕБ, і коли ми виходимо на наше дежурство, то ми працюємо і тільки, ми прикриваємо і небо над позиціями, це посадки, і ще ми виконуємо роль, прикриваємо нашу піхоту, коли вона міняється. Ти стоїш з піхотою, тому ти нічим не відрізняєшся від того ж гранатометника або кулеметника, розумієте, або ПТРКшника. Тобто це окрема, як то кажуть, роль у нашому війську. Це антидронова рушниця, яка ребівські бійці можуть правильно, точно і як треба її, як то кажуть, використовувати по противнику, по їхнім засобам, які літають над головою. Це бувають FPV-дрони, мавіки і різні там види такої маленької дальності, які літальні апарати, які можуть літати. При нормальному, правильному використанні можна навіть посадити дрон. Ось така приземлилась. Облаштували такий, як то кажуть, мій командир взводу, вайб для всіх хлопців, які хочуть трошечки відволіктись від фронту, лінії фронту сучасної війни, яка у нас дуже жорстока, вона дуже непредсказуєма, і ти не знаєш, що з тобою буде завтра. Перчатки, груші, якісь там лесенки, якісь тренажери. Життя триває, це саме головне, і ми повинні жити кожен день. Я не знаю, скільки буде завтра в мене часу, прокинуся ще тут. Ні, може цього місця вже не буде, але, знаєш, як до психіатра. Хочеш, як то кажуть, викинути якийсь негатив або пил якийсь, то буває мішок, допомагає будь-який поганий настрій. От мужик приходить, мужчина або чоловік, завжди буває в поганому настрої, коли він піде в залу спортивну, в боксерську, або там кікбоксинг, або бойові мистецтва, то він додому буде приходити в іншому настрої. Ви 11 разів здобували титул чемпіона з кікбоксингу. Світу, так. Світу, так. Як ви опинились на війні? На війні опинився, перший день, коли в Чернігові впала перша бомба біля мого дому. Прокинувся, це було 4 ранку, і я не подумав, що сталося. Думаю, може газ десь зірвався, там щось, блін. Потім бачу, включаю телевізор, везде там війна, все нормально, як то кажуть. І потім я зазвонився з друзями, коли сталася ось ця подія, почалась війна, почалась масова паніка, і кожен згуртовувався в куточків якісь. Багато було мотивованих людей, всі йшли в воєнкомат брати зброю. Тому що розумів, що насувається велике лихо і треба хоча б бачити, що в тебе є в руках зброя. До цього я в армії взагалі не був, я закінчив педуніверситет Чернігівський державний, був тренером-викладачем Чернігівської міської позашкільного навчального закладу Чернігівської міської ради і був тренером Чернігівської міської федерації кікбоксингу, діючий спортсмен. Отримав я нагороду за оборону Чернігова, одна була в мене така маленька медалька, а так взагалі я не за нагороду тут, а просто щоб
своїм, як то кажуть, дітям гідно дивитися в очі. І все. Це саме головне. І потім, щоб, знаєте, щоб ніхто не сказав за спиною тобою, що де ти був і що ти робив. Знаєш. Бо це для таких хлопців, ну, які, допустимо, я так вважаю, що мотивовані, які там йдуть рівно по життю. То якщо вони не прийшли, не захищали свою країну, ну то вони, не гідні своєї країни, скоріше все. В рідному лісі вовкам не темно вночі. В рідному лісі назавжди заснуть москвичі. У рації Pitbull працює і пішов, вийшов там кудись подалі від свого місця, ну там вибіг і по определенному там радіусу або куту, там по азімуту ми вже виконуємо там з такої або з іншої години, звідки летить ця хмарка, ми її зупиняємо або ставимо перешкоду. Спостерігаю дрон. Бач, піймав в сторону його. О! Все, завіс. Смотри, як його кидає. А ну кут поміняю. Ну, якщо чесно, перший раз ти боїшся, там перевірка на мужність, там всі качества проходять. Другий заїзд ти вже менше це, ну як то восприймаєш. Свій так. Пам'ятаєте перший? Ну, звісно, пам'ятаю. Ну, це як перший, мабуть, я не знаю. Як опит виживання, знаєш. І коли перший саме важкий був. Були і страхи після першого разу, бо у нас були і скиди, і працював міномет, і танк. Десь непрямої дії, непрямої попадання, але десь він працював. Знаєш. І коли попадаєш з однієї зони комфорту в зовсім іншу, зовсім інша робота рядом поряд з піхотою. Літо 2024. Ми повертаємось з позиції. З четвертим-п'ятим разом, коли вже ти нормально втягуєшся в цей робочий процес, ну, якось, так кажуть, звикаєш до цього всього і нормально. Це, я вважаю, що нормальний мужчина може це все перебороть собі і пройти. Ну, понятно, що слабаки здаються, але ну, как би, ми не слабкі і ми знаємо, що ми тут робимо. Він за мною прямо літає. Треба міняти положення, під углом в нього працювати. Я його піймав, бачиш, смотри. Перешкода була зроблена. Я навіть спотів, рухався тут по всій посадці. Як рибак тягне ляща. І все, або щуку. І у нас навіть хлопці жартували, я піду на рибалку, знаєш. Вийшов, впустив свої, сидить, адреналін, кайф. Якщо ти максимально більше дронів відігнав, то ти вже, як то кажуть, день прожив не дарма. Саме більша проблема, що в нас не вистачає людей мотивованих, навіть в ребовській частині не вистачає. Да. Це відчувається. Ну, більше до командирів питання, але я ж бачу, що буває, раніше ми по 4 суток були на позиціях, зараз по 8. Із рубрики, а що ти тут шукаєш? Закладку. А що ти тут шукаєш? От іменно усієї от землі. Борода уходить, каже, у нас БРК закінчилась. Пока, 12 часов. Позиція піхоти. Я кажу, а я? А ти тут сиди. Чекай. Я говорю, кого? Ну, зміну. Прийде нас міняти інша бригада, інший, ну, типу, батальйон. Ну і 2 суток я, по-моєму, один прочекав. Тримали піхотну позицію? Ну, сидів сам там, да, чекав, і для мене це був шок. Я взагалі, десь 2 суток я залишився практично один там зверху. Знизу там була, по-моєму,
знизу там було 4 чоловіки там на одній позиції, в 500 метрів від мене. А так я всю гору ту, не було ні АГС там, нікого, вся посадка пуста була. Ну, це було таке страшно дуже мені. Я ночі, пам'ятаю, лежу в окопі один, лягає касета. Я думаю, виход касети. Думаю, ну куди ж воно впаде? А воно так бум-бум, і прямо перед нашими позицією. Думаю, ну прикинь, засипало б, і ніхто б там і не знайшов. І ще раз була така смішна ситуація, це я взяв з собою бойця одного, Маріка, блядь. І він малий такий, худий же ж, блін, і це. Ну і я йду, і нам треба було мінятися. Командир сказав, виходимо по ночі, виходимо в 2 часа ночі з позиції, йдемо пішком, нам йти десь кілометр до точки Івака. Везде покопані окопи. Нас почав, коротше, працювати міномет. Десь там плюс-мінус 100, 200, 300 метрів, я не можу сказати, але були прильоти. Ну, бліндаж сипеться, ну так відчувається, знаєш, і почали виходити. І я промазав в окоп, став, этот сзади идет, я промахиваюсь, и меня боком несет, и я чуть голову себе в окоп не отбил. И так бабах, как бахнулся, лежу. Ну и побратим же мій же, я поворачиваю, он говорю, живой? Я слышу, потерялся, говорю, ты хоть руку типа на мне подай, знаешь, ну, а он меня вытянуть не может. Я его взял себе, ну, помощника, блин. То есть надо брать крепкого всегда с собой. Ну, то есть тоже промазал, в окоп попал, как пизда туда. Минут 5 лежал, бля, встал весь в колючках, поколотый, знаешь, что такое интересное было, блин, событие, что надо всегда смотреть под ноги, бля. Це гвинтівка нашого производства, але даний засіб РЕБ колись давно, ще до 2014 року, викупила литовська держава, литовська якась компанія по виготовленню даних гвинтівок. Вони займалися на прикордонні, саджали там контрабанду сигарет. Цей проєкт наша держава чомусь, ну як то кажуть, забракувала, а литовці підхватили і почали виготовляти ось такі дані гвинтівки. І потім нам продавати вже для наших Збройних сил. Я думаю, що ми російській армії принесли багатий урон, бо ми посадили до хрена дронів. І не одне життя ми зберігали нашим захисникам. Чи думали про те, як будете повертатися після перемоги в цивільне життя або... Не знаю, я не хочу сейчас об этом думать, сейчас пока тут. За перемогу сейчас рано казать, мне кажется. Перемоги тут отстоять бы главное. Вот остановить их на линии конкретно, чтобы они не дергались никуда. Это вот об этом думается сейчас. А перемога, це може, это когда мы отвоюем все земли. А штурмовать, коли нам пойдем там штурмовать їх, я не знаю. Зараз треба остановити для початку, щоб думати за перемогу. Це треба, коли ми наступаємо. Наступу в нас немає, ми зараз, нам би хоч би стримати ось ці Дніпропетровську область, Запорізьку, ось от в этот фронт удержати. От це все саме важливе. І назвати це перемогою, удержати фронт, стримати їх, я не знаю. Що ви як думаєте? Я не думаю, що це буде перемога. Це буде початок війни ще. Заморозка. Це заморозка, або хоча б остановити, а потім дати їм відпор, вибити їх. Тобто це велике ще буде діло, мені кажеться. Війна ще не закінчиться. Як ви думаєте, до такої тривалої війни на 10 років або далі, чи готове суспільство? Треба готувати, я думаю, що наших от цих підлітків всіх, яких там 18-19 років, щоб вони не розслаблялися, а вже мотивувати їх всіх, щоб вони розуміли, що треба буде йти захищати країну свою. У вас син, це... Георгій. Скільки йому років? 13. Розмовляєте про війну з ним? Звісно. Він дуже сильно хоче Воювати? Воювати, так. Да. Особливо, каже, говорить, настільки сильно треба пропаганда нам, щоб кожен брав в руки зброю і йшов, як то кажуть, за своїх
батьків, дідусів. Трошечки, знаєш, відповідав русським ребятам, тим, які там теж готуються і будуть воювати. Ну так сталося. Вам як батькові, як це уявити, що ваша Нормально. дитина може теж? Нормально уявляю. Нехай вчиться, йде. Як мінімум військовий університет, інститут, вчиться воювати не так, як я закінчив одне образування під університет, був тренером, викладачем, знаєш, і по ходу всьому навчаюся. Там, починаю з дисципліни, закінчую там званнями якимись, там, знаєш, там, этими погони, там, багато не знав, там, що таке дивізіон, як відлічається від бригади, знаєш, там, якісь там обов'язки. Такого багато я не знав, що я тут. А так, якщо ти з дитинства цим вже будеш навчатися, я вважаю, то буде проще тобі на фронті. Чи допомагає вам спорт і ваша кар'єра в армії тепер? Коли ти, допустим, виходиш на позицію, повинна бути фізична форма дуже гарна. Бо, допустим, ти несеш з собою як мінімум 50 або 70 кілограмів ваги, і треба йти кілометра 2-3 пішком по пересіченій місцевості. І плюс ще літають там дрони, різні там штуки такі, які тебе хочуть вбити. Треба рухатись дуже швидко, якщо ти хочеш жити. Потім ще реакція. Буває, от летить він дрон, скид з ніоткуда. От ти йдеш, він такий хоба, блін, і там або півішка, він такий і зривається дуже швидко. Реакція дуже молнієносно повинна бути. Ухо, слух, зір, щоб все було таке, на чеку ти повинен бути. Плюс, коли ти виступаєш на змаганнях, в рингу борешся, там, ти налаштовуєшся на кожен поєдинок, це налаштування. І коли ти, допустим, теж виходиш на позиції, або особа, теж налаштування йде. Коли ти, допустим, налаштовуєшся, що ти треба там, договорились там, ну, командир каже, там, на 8 суток ви заходите, допустим. І ти пішов, і це налаштовуєшся, ти там йдеш, знаєш, що тобі треба робити. І це особий процес, ти проматуєш в голові, що буде, що далі. Війна – це немножко контактне теж. Ти в бойових умовах, ти повинен виконувати завдання, і так же само в спорті тобі тренер дає настанову виконати завдання. Не тільки, як то кажуть, прийшла, але й заставили спробувати. От ручка стоїть, так? Это чуть-чуть впереди. Вот этой ногой вот бьешь мне фронт вот так. Вот так. А доторкатись чи Да, ні? да, вот сюда. Во. И такая вот. Пум. Пум. О, оно. Хорош. А, еще право прямой. Оп, и оп, еще право. Оп, и Покровский, да? Сейчас, кстати, кабы должны лететь. Давай. Ми вже там знаємо вечір, там 9 або там з 10 до 10 вони починають летіти. По Покровську зараз багато дуже летить. Це 4-4. Ну, по 4 штуки вони закидують і практично вже знаємо розклад їхній. Тому вже, в принципі, вже не треба там чекати тактична, ну, типу, знаєш, там смс-ка приходить, в укриття тактична авіація. Знаєш, вже ніхто не чекає, бо знаєш, ну, прилетить, де й прилетить вже. Ти смирився з цим і живеш. Бачите, хоч ми працюємо на війні, але іноді нам доводиться бити людей під час зйомок. Підписуйтесь на Bihus.info, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі. Не забувайте підтримувати українське військо. І якщо у вас залишаться гроші, то і нас, бо такі поїздки існують в тому числі завдяки вашій підтримці. З цим можливо змиритись якось? Ну, а куди ти дінешся? Ну що, біжати відсюди вже? Ні. Ми такі люди, що якщо ми сюди, от цих хлопців, що тут позалишалися, мені кажеться, ну я чесно говорю, вони вже навіть в СЗЧ не пойдуть. Чому? Ну, тому що я і знаю їх. І знаю, допустим, ну, серед наших точно, серед тих, хто тут уже по 5-8 років, всі, хто хотіли сібатися, вже сібалися. А як, до речі, сприймається це побратимами, коли людина йде в СЗЧ? Чи можна Нормально. це зрозуміти? Нормально, всі розуміють, навіть самі кажуть, бувають такі моменти, що говорять, друже, не можеш, давай. Якщо в відкриту прийде, тобі скажуть, я съебусь, разок дал йому і все, і пусть йде з Богом. Ну, розуміємо. Засудження немає, ну, должен как отходной какой-то ж получить, я думаю. Хлопцы по-разному отходят, ну, типа, уходят. Я считаю, крысы, которые бегут, ну, типа, понял, ну, вот эти.
Вот, ну, типа, кинут оружие, где попало. Нормально придут, вот так положат, скажут, вот, все, сдулся, ну, устал, не знаю, сломался. Все, что хочешь быть. Да, действительно, важко, действительно, блин, ломаются пацаны там действительно сильно. І, ну, я, допустим, бачив, як важко хлопцям, які там по 8, по 10, по 20, по 30 суток, їх просто не міняли, знаєш. І, ну, важкувато, ну що ж, блін, робити. Треба, я вважаю, давати трошки відпочивати хлопцям. Готові до кінця стояти? Так, звісно, повністю, цілком. Уже осознали це. А це добре, що коли ти це осознав. Ну, що, типу, вже все. Багато військових і цивільних також, які хвилюються цим питанням, вимагають якихось строків демобілізації для того, щоб хоча б було зрозуміло, що людина там мобілізується і через певний період служби вона може звільнитися. Що ви про це думаєте? Чи відчуваєте самі потребу в цьому? Взагалі ніякої потреби не треба в цьому відчувати, тому що я пам'ятаю, коли була, по-моєму, кріпосне право, да, тоді 25 років служили хлопці в армії. Да. Не ви порівнюєте, звісно, ми ж зараз не кріпкі. То ми зараз взагалі в класних умовах. Тобто нам можна ще скільки. Це юмор такий, знаєш. Не знаю, я не вважаю, що треба демобілізація там, або там, якісь там закони приймати. Я вважаю, що треба спочатку остановити ворога, виконати те, що ми повинні виконати, а потім вже розмовляти за демобілізацію або ще щось. Ну я так думаю, ну а як? Зараз кожен піде демобілізується, так це буде взагалі проти тих людей, які позагинули. Ну я думаю, вони загинули, блін, вони не захотіли демобілізуватись, бо вони стали на позиції, їх побивали. Так, да, всі служимо, всім важко, блін. Ну ніхто особо не піде, тому що ворог буде рухатись на нас далі і далі. Ніким зараз не міняти. Я не знаю, я, може, давно не був вже в нормальному житті. Виїжджаєш, ну там людей ще вистачає. Можна, звісно, набирати, якусь ротацію робити, але повної демобілізації, давати відпочити хлопцям, да. Це, я вважаю, треба. Я думаю, що відпуски нормальні, щоб були. Щоб були, допустим, відпочинок для хлопців, щоб була якась реабілітація, щоб вони там, якщо відчували, що вони потрібні, тоді буде нормальна армія. А коли там кожен буде біжати, там, демобілізуватися, бо він устав, звісно, він буде уставати, якщо не міняють, не є ротація. Тому і хочуть люди збіжати, там, демобілізуватись, не витримують до родин, до дітей, знаєш, там, краще там. А хто буде тоді стримувати ворога? Так вони зайдуть далі, вони, я думаю, не зупиняться там на Донецькій області. Скажіть, а от якщо доведеться, так станеться, що вам доведеться взяти зброю не антидронову, а там кулемет, автомат, розумію вас, без проблем. Будемо брати і що? Ну, да, звісно, ну а що робити? Ну що ти, куди біжати? Щоб в спину тебе стріляли? Біжати назад точно не побіжимо. Будемо стріляти. Було б з чого, блін. Я горжусь, що я українець і виступав під прапором нашої країни постійно на міжнародних змаганнях. Багато дуже раз піднімався іменно благодаря мені цей прапор, лунав гімн нашої країни. І я думаю, що кожен нормальний мотивований такий хлопець, спортсмен, або такий, який має що сказати потім своїм дітям, хоче щось сказати, що він не просто відсидівся на дивані десь, а долучився до захисту своєї країни. Це головне. Для мене це головне, що я не поїхав там за кордон, у мене були всі перспективи, міг, звісно, виїхати, але я не захотів. Ви були як в минулому житті, тобто в цивільному житті, коли займалися спортом професійно, росіян? Так, у мене з ними пліч-опліч бойов 5. Татарин якийсь був російського происхождення за Росію, потім фінал чемпіонату світу. Я виграв і росіянина в фіналі. 2006 рік в Афінах був чемпіонат, тоді я виграв у руського фіналі.
Це був дуже екстра раунд тоже дали. Они хотели засудить меня там, как всегда, судьи заряженные, но я выиграл тогда той бій. Ну і з російськими спортсменами я зараз скажу, що їх треба просто переїжджати. Ну, скоріше всього, за все, як от робить Усік. Він їх просто, всіх, це наша гордість. Олександр Усік, це, я не знаю, це, надлюдина, гордість всієї країни, який доказав, що з русскими можна не то, що боксувати, а перемагати. І це ми з нього беремо приклад всі. Я думаю, що наша молодь вся на Саню смотрить і думають, є у нас козаки. Спорт взагалі може існувати поза політикою? Я думаю, що кожен український спортсмен, боксер і допустим, якщо буде з росіянами дратися, то буде дратися в першу чергу за свою країну. Ну, типу, там буде кровна, така, сильна боротьба. Тут буде політика. Мені кажеться, коли йде війна між країнами. А якщо, допустим, в обичному житті, в обичному мірі, там, нормальному, цивілізованому, ніякої політики, тільки спорт, тільки боротьба, тільки налаштування, тільки перемога. Я хотів би, звісно, сказати, ще є люди, спортсмени, які вже віддали своє життя за нашу країну. От мій побратим був по збірній по нашій, Сергій Лисюк, він загинув. І таких спортсменів нашої збірної дуже багато, які вже, як то кажуть, пішли з життя молодими. Честь їм і хвала цим хлопцям, які віддали своє життя і пішли захищати нашу країну. Тому я, звісно, як то кажуть, зніму навіть кепку і скажу героям слава.